Перекрытие там дурно. Перекрытие, так они едут сюда. Так не робиться, а я уже не бачу. Ну розстріляти тут на місці треба. Збив дитину і збив дві машини, протаранив дві машини, зупинився тут. Втікав, він так втікав від того, що збив, да. збив дитину. Сам теж збив. Він переходив дорогу чи що? Так, да, на пішохідному переході переходив. Він летів метрів 60 від переходу. Ще одна стіна. Де слідчу? Дайте слідчу особу встановити. Машини її. Витягують машини. Ні, ну що вона виробляє? Ні, по Дубінській їхати, зразу потім запрацювати Лукоїнську. Дивіться, я передам слідчому, і далі всі питання будуть до слідчого, добре? Що? Це ж не розбив, це ж не розбив, це ще. А посвідчення водія так і немає, не? Прочитай до того. Та вже ти його не знайдеш. Такий наївний дурик, як Лєві. Мігас Володимир Михайлович, місто Луцьк. Сталося ДТП з потерпілими. Водій Мерседеса, який стоїть ззаді нас, рухався зі сторони Дубинської вулиці на цьому перекресті біля водоканала, збив людину, дитину. Дуже в тяжкому стані доставлено в лікарню. Приїхавши на місце події, водій знаходився в автомобілі з якоюсь жінкою, особи встановлюються. По факту водій знаходився в стані алкогольного сп'яніння, так як від нього було разимо чути алкоголем. І його супутниця також була в алкогольному сп'янінні. Водій не дав ніяких коментарів, нічого, був затриманий. Повезли його в наркодиспансер для розслідування стану алкогольного сп'яніння в крові, а також його супутницю.